Новий виставковий проєкт галереї «Артсвіт» називається «Гривні альтернативні». Його автор, київський художник Давид Чичкан, створив 8 акварельних графік, що по суті є звичними усім купюрами, але у дещо іншому дизайні. Важлива не сама варіація грошей, а зображені на них портрети діячів української культури та політики, як, наприклад, Леся Українка та Іван Франко, що абсолютно правомірно, каже митець. Вони плекали цю Україну, вони мріяли про Україну, вони мріяли про неї так, прожектували її дуже прогресивно, дуже соціально. І зараз Україна, вона зовсім не така, яку я хотіла бачити Іван і Леся. Так, це справжні інтелектуали, які прагнули соціальної справедливості та загальної економічної рівності, каже художник. Аби якнайкраще репрезентувати світогляд цих модерністів, Давид поряд із ними на банкнотах помістив цитати з їхніх програмних творів. На думку митця, у суспільства дуже низький рівень політичної культури, як і цікавості до українства взагалі. Цих же висловів, здавалося, відомих діячів ніхто навіть не чув, бо й читають зараз мало. Тому Давид і вдався до такої візуальної форми. Мені здається, що люди перебувають в якомусь невігластві, вони не розуміють, вони піднімають на Майдані портрет Лесі, але не розуміють, що вони роблять. Ну, вони кажуть, що ми хочемо в Євросоюз, а на плакатах якась американська мрія якась написана. Тобто апорія і парадокс. Мені здається, що пора з цим кінчати. Ще один парадокс, який гнітить митця, це огульність декомунізації. Адже ті ж Франко та Українка – суперкомунізатори, розповідає художник, які все ще чомусь і на купюрах, і в назвах установ і міст, а низка їхніх пам'ятників і бюстів – ціла досі. Цей феномен автор серії і пропонує переосмислити. Якщо бути послідовним, як зараз йдуть справи, що ми йдемо у неоліберальну прірву, що ми толеруємо суперреакційні якісь радикально праві речі, то давайте декомунізуємо їх. А якщо ми хочемо йти прогресивним шляхом, якщо ми хочемо Європи і таке інше, то давайте звертати увагу не тільки на вуса Івана і косу Лесі, а на їх інтелектуальний доробок. Із цією темою Давид працює не перший рік, а цей проєкт – черговий спосіб привернути увагу до емансипативних переконань прогресивних українських діячів, що залишаються революційними і сьогодні. Власне, робота Чичкана в полі соціально-критичного мистецтва дуже подобається галеристкам «Артсвіту». Працюють із Давидом не вперше. 5 років тому вони відкривали іншу його експозицію. Він говорить із глядачем про важливі суспільні, політичні, соціальні проблеми, які є сьогодні в українському суспільстві, які є загалом сьогодні у світі. І тому ми вважаємо, що власне робота з цим художником з нашого боку як інституції є досить важливою. Ми виступаємо таким медіумом між митцем і між тим глядачем, який прийде дивитися виставку. Роботи проєкту художник створював протягом останніх 2,5 місяців. Першими їх побачили в столиці, але до експозиції в Дніпрі серія обросла ще 2 купюрами. Поряд із Іваном Франком і Лесею Українкою встав їхній ідейний натхненник та ідеолог українського соціалізму Михайло Драгоманов. Але його немає на справжніх банкнотах, то Давиду довелося посунути академіка Вернацького. Тому що мені здається, це більш релевантно. Він справжній репрезентант України, української культури. І це перший інтелектуал європейського рівня. А Вернацький, мені здається, не репрезентує Україну. Серія «Гривні альтернативні» ще не є закінченою. На черзі, наприклад, Грушевський. А також у планах митця замінити Хмельницького на Кармелюка і створити гривню із Марком Вовчок. До того ж, автор підготував тематичний перформанс, подробиці якого не став розголошувати. Але відеозапис цього дійства також можна переглянути в межах експозиції. Триватиме вона до 9 квітня. Вхід вільний. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.